5 видів брускет до новорічного столу. Спочатку нарізаємо багет та обсмажуємо його з двох сторін до золотистої скоринки. Для першої брускети беремо сир горгонзола, нарізаємо на шматочки, викладаємо на багет, присипаємо горішками та поливаємо медом. Для другої маслини нарізаємо кільцями. Брускету змащуємо ніжним крем-сиром. Беремо смачні вялені томати та викладаємо на брускету. Додаємо маслини та руку. Для третього варіанту брускету змащуємо соусом песто з пармезаном. Викладаємо консервований тунець та присипаємо зелені. Для четвертого варіанту нарізаємо сир брі, беремо соковиту грушку та ріжемо на тоненькі скибочки. Погортаємо її ароматним хамоном. Вкладаємо сир брі, хамон з грушею та прикрашаємо руколою. Для п'ятого варіанту брускету змащуємо смачним паштетом. Зверху викладаємо журавлинний соус та прикрашаємо горішком. І без духовки. Куряче філе нарізаємо смужками товщиною приблизно 1.5 см. Перекладаємо в миску, додаємо гірчицю і соєвий соус. Перемішуємо, даємо постояти 30 хвилин. Потім беремо тоненькі смужки копченого бекону і загортаємо в нього куряче філе, як я показую на відео. Виходять ось такі рулетики. На сковороду додаємо олію, вершкове масло і розмарин. Потім викладаємо рулетики і обсмажуємо на повільному вогні до золотистості з усіх сторін. Можна готувати як на святковий стіл, так і на кожен день. Смачного! Річні свята обожнюю готувати млинці з червоною рибою чи ікрою. Спробуйте і тисніть вподобайку. В блендер вливаємо тепле молоко, всипаємо борошно, розбиваємо яйця, вкидаємо свіжий або розморожений шпинат, шматочок масла, дрібку солі і цукру та все перебиваємо в блендері в однорідну масу. Смажимо млинці 1 хвилину з одного боку і 30 секунд з іншого на невеликому вогні. Для начинки я брав вершковий сир і ікру, а другий варіант – це вершковий сир, зелень і червона риба. Всім смачного! Готуємо дуже смачний салат з хамоном. Він підійде як і на свята, так і у звичайні дні. Викладаємо віночком мікс салату. Нарізаємо авокадо, поливаємо лимонним соком, щоб не потемнішало, та викладаємо на мікс. Нарізаємо черрі, сир з пліснявою та викладаємо на мікс салату. Поливаємо оливковою олією. Викладаємо хамон в мене від магазину refood.com.ua. Посилання залишу в описі до відео. Поливаємо бальзамічним соусом та подаємо на стіл. Смачного!